в груповому раунді Ліги Європи. Давай, подача, хорошо, йде! Ну, ось стандарт, стандарт, і це може бути шанс для Карпат. Бачимо, що нарешті будуть розігрувати, не розігрувати, а подавати футболісти Карпат цей стандарт, оскільки більшість із штрафних ударів розігрували господарі поля, знову розіграли. Ні, не буде подачі, хоча всі захисники пішли вперед. Є момент, Білошевич пробиває, 3-2, у нас стає рахунок. А ось вона інтрига, друзі. Як ми не критикували Карпати в цій зустрічі, як не говорили про провальну гру, після 3-0 команда зуміла скоротити відставання, забити два м'ячі. Ну і передачу віддає у нас Мілошевич. На Мілошевича віддає Копаловець. Ну і захисник. Ось нарешті пройшла подача. Чому відразу було не розігрувати ось ці стандарти? Чому таких передач не робили гравці Карпат нас відразу з перших хвилин? Дай сюди. Ну і Мілошевич розібрався, не бив на силу, а технічно перекинув Шеліху. А також компліменти цьому захиснику ми віддамо.